Колишній президент США Білл Клінтон у своєму твіттері висловив солідарність з українцями, які прагнуть демократії, і підтримав Євромайдан. Честь і хвала мужнім українцям, які домагаються справжньої демократії, пише Клінтон. Він закликав до діалогу та мирного врегулювання, щоб забезпечити сильну та єдину Україну. Та висловив переконання, що українці впораються з цим завданням. Загалом про українські події висловлюються американські політики та зірки Голлівуду, такі як Міла Йовович, Арнольд Шварценеггер та Джордж Клуні. Ця тема висвітлюється в американських ЗМІ. Вже кілька творчих колективів працюють над документальними фільмами про Майдан. Презентація уривків одного з них, що має вийти англійською мовою вже восени, пройшла в Клівленді та Чикаго, розповідають наші колеги з медіапорталу «Діаспори Відія». Кожного тижня в українській діаспорі по всьому світу відбувається декілька десятків акцій та мітингів солідарності з революційним Майданом. Діаспора скандує гасла, молиться, збирає гроші, вимагає санкцій та влаштовує автомайдани. Багато хто з українців діаспори особисто взяв участь у революційних подіях на Майдані. Адже неможливо всидіти вдома за тисячі кілометрів від України, коли твої побратими борються за волю, вважає Юліан Гайда. Народжений в Чикаго, українець за походженням, студент кінорежисерського факультету університету ДЕПОЛ. Він разом з сімома друзями, пластунами і сумівцями створив журналістський англомовний колектив Євромайдану. І вже у перші тижні революції прилетів у Київ, щоб відзняти документальний фільм «Погляд з Майдану». Наша мета є, щоб об'єктивно, правдиво і чесно розповісти із всіх сторонів те, що діється на Майдані, те, що діється в Києві. Повнометражну документальну стрічку планують видати англійською мовою вже восени. А до роботи над проєктом залучать голівудських майстрів кінематографії. Поки деякі члени журналістського колективу ще досі працюють над збором матеріалів у Києві, інші учасники команди вже зібрали частину коштів, необхідну для реалізації проєкту. Ми їдемо від міста до міста Північної Америки. Ми вже були в Клівленді, а тепер в Чикаго. Тоді плануємо ще їхати принаймні в Торонто і Нью-Йорк до університетів. Головне, щоб розповісти американській публіці, тим зацікавленим, про що діється на Україні, бо вони дуже часто дещо читають, і те, що вони, можливо, читають в інтернеті чи в газеті, є дуже коротке, і ми хотіли просто пояснити в академічному середовищі дуже точно всі нюанси того, що діється. Українські з'єднані організації штату Огайо були одними із перших, хто виділив кошти для роботи журналістського колективу зі США. А молоді журналісти сподіваються на підтримку української громади та громадських організацій діаспори, адже правдивий погляд з Майдану повинен побачити світ. Наталія Фігель з Чикаго, медіапортал Відія, спеціально для «Голосу Америки».